Інформація щодо кількості госпітальних баз постійно міняється. Деякі джерела називають і 15, і 19. Ми будемо орієнтуватися на офіційні дані, тобто сайт Міністерства охорони здоров'я. Точно можу сказати, що Дніпропетровської обласної дитячої лікарні на космічній у переліку наразі немає і навряд чи вона там з'явиться. Отже, рішення про переведення онкохворих дітей із відділення гематології було передчасним. Наскільки відомо, 9 каналу відділення перевели навіть без наказу по лікарні станом на 18 годину 30 березня. Маємо інформацію, що і персонал, і пацієнти повертаються у палати своїх відділень.